На календарі 4 липня, субота. Сонце зійшло о 5 годині 2 хвилини, захід о 20 годині 49 хвилин. Тривалість дня 15 годин 47 хвилин. Місяць у Водолії, йде 19-та місячна доба. Сьогодні імени відзначають Терентій, Юліан, Юлій, Максим. Вітаємо їх з Днем Янгола. В народі казали: «В липні в коморі пусто, зате в полі густо. Хто в липні жари боїться, тому взимку немає чим погріться». За народними прикметами, коли цвіте липа, добре ловиться сом. Ластівки літають низом, граються на дощ та вітер. А зараз якою буде погода 4 липня? За даними синоптиків, у Миколаєві та області весь день протримається ясна погода, без опадів. Вітер північно-східний 2-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 768 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 46%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 18 до 21 градуси вище нуля, а в день температура підвищиться до 21-26 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 18 до 20 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 25-28 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 35,5 градусів тепла була зафіксована у 2002 році, а мінімальна – 12,5 градусів тепла у 1964 році. Це був прогноз погоди. А далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 4 липня? Овни. День сприятливий і для роботи, і для відпочинку. Не буде ніяких перешкод, неприємності обійдуть вас стороною. Сьогодні, можливо, станеться якась важлива подія у вашому житті. Ймовірно, вас чекає романтична зустріч з важливою для вас людиною. Тельці. День активної боротьби з спокусами. Якщо сьогодні на роботі вам запропонують з'їздити у відрядження, відмовтеся. Вірогідні аварія або великі фінансові втрати. Ваші справи можуть сповільнитися через те, що натраплять на нездоланні перешкоди. Близнюки. Доля, як і раніше, випробовує вас на міцність, перевіряє вірність обраного вами шляху. День несе небезпеку для здоров'я. Вірогідні аварія, серцевий напад або травма. Раки. Ваші справи можуть сповільнитися через те, що натраплять на нездоланні перешкоди, а бажання будуть стикатися з неможливістю їх здійснення, що призведе до загострення почуттів. Від благодушності і поступливості ви можете перейти до упертості та дратівливості. Леви. Уміння раціонально планувати свої справи і розподіляти сили допоможе уникнути неприємностей. День несприятливий для поїздок, відряджень, подорожей. Невдалий день для левів, громадських діячів, юристів, медиків. Діви. Вир подій цього дня поглине вас цілком. Ваші близькі будуть незадоволені через відсутність уваги з вашого боку. Ви відчуєте себе виснаженим і втомленим. Якщо вам захочеться відволіктись, то зверніться до вічних цінностей, класичної музики, літератури. Терези. Зустрічі приносять неприємності, надії, розчарування. Постарайтеся не приймати близько до серця негативні тенденції дня. Можливо, легка депресія, яка зараз недоречна. Скорпіони. Вас чекає звичайний трудовий день. Рекомендується знизити активність і розібратися у своїх думках та почуттях. Якщо ви присвятите себе творчості, то зможете зробити свій внутрішній світ гармонійним. Стрільці. Сатанинський день. Доля, як і раніше, випробовує вас на міцність. Низький життєвий потенціал може вплинути на вашу працездатність, що призведе до дратівливості. Критичні зауваження на вашу адресу можуть загострити атмосферу до межі. Козероги. Робота чи діяльність, що вимагає великої фізичної напруги, може ґрунтовно підірвати ваші сили, а прагнення домогтися успіху негативно позначиться на самопочутті. Сьогодні протипоказані поспішність та метушливість. Водолії. День провокацій, обманів, спокус. Зірки рекомендують помірність, обмеження контактів з незнайомими людьми. Напружена обстановка в суспільному житті може негативно вплинути на вашу психіку. Риби. День символізує активацію негативних процесів у суспільстві. Особливо уважними повинні бути державні службовці, яким слід врахувати всі зміни, перш ніж братися за роботу. Ваші справи можуть сповільнитися через те, що натраплять на нездоланні перешкоди. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!